Близько півсотні містян зібрались на кінопоказ стрічки «Залізні метелики». Документальний фільм вперше демонструють Миколаєві. Серед глядачів – Володимир. Дізнався через мережу Фейсбук, зареєстрував себе і дружину. Прийшли з задоволенням, бо часто відвідуємо заходи, які проходять здесь в ДОФІ. Є партнерами цієї організації по волонтерській лінії. Один з організаторів Євген Гомонюк говорить, безкоштовні покази фільму вирішили зробити в 14 містах України. Стрічку презентували й на різних кінофестивалях світу – американському Sundance, європейському Berlinale, у Карлових Варах та DuckDays.ua в Україні. До нас звернулися представники команди дистриб'ютора з Артхаус Трафіку, запропонували показати цей фільм Миколаєві. Ну і відповідно, через те, що на той час ще відбувалася комунікація, кінотеатри не працювали, ми хотіли його показати безкоштовно, то вирішив, що ДОФ – це найкращий майданчик для такого показу. Режисер фільму Роман Любий каже, стрічка розповідає про обставини збиття російськими військовими в 2014 році цивільного літаку рейсу MH17 з 298 людьми на борту. Почали знімати це кіно в 2019 році. Це було органічне продовження мого досвіду з роботи з двома короткометражними фільмами. Це і супутникові знімки, це і перехоплення, це і, зокрема, розсекречена спеціально для нашого фільму плівка. Тобто це фільм, так сказати, інструкція, як користуватися системою БУК. Бюджет фільму – 4,5 мільйона гривень. Картину створили кінооб'єднання «Вавилон-13» у спільному виробництві «Стрімафільм» та «RBB Arte». Цей фільм створений на кошти платників податків України. Цей фільм частково профінансований Українським культурним фондом і Держкіно. Наступний показ відбудеться вже в Запоріжжі і стане завершальним в цьому турі. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.